Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Взаємодія Придністров'я та Молдови у банківській сфері. Вчора це питання обговорили політичні представники обох країн на зустрічі у Тирасполі. Проект республіканського бюджету на 2013 рік прийнято у першому читанні. В Бендерській українській гімназії нагороджено переможців міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Вчора у першому читанні було прийнято проект республіканського бюджету на 2013 рік. У засіданні Верховної Ради взяли участь президент та голова уряду. Вперше за довгий час головний фінансовий документ формується збалансованим. Тобто 4,5 мільярди запланованих витрат за розрахунками уряду вдасться покрити. Очікувані прибутки держави зростуть на 30% порівняні з минулим роком, а витрати збільшаться майже на 8%. Усі соціально захищені статті залишаються пріоритетними і забезпечуються прибутками першочергово. Витрати за ними зростуть на 24%. Розгляд законопроекту у другому читанні має відбутись 28 листопада. Що стосується пропозиції щодо монетизації, то депутати Верховної Ради на минулій сесії проголосували проти. Нагадаємо, йдеться про пільги на проїзд. За даними уряду, ними користуються лише 25% громадян, в основному жителі Тирасполя і Бендер. Решта своїми правами не хочуть або не можуть скористатися. Наприклад, тому, що в селах тролейбуси не ходять. Уряд запропонував наступного року пільги на проїзд взагалі скасувати, а замість них виплачувати компенсації. Причому всім, хто має на це право, незалежно від того, живуть вони в Тирасполі або у найвіддаленішому селі. Так планувалося, що військовослужбовцям замість пільг видадуть проїзні квитки, а непрацюючим пенсіонерам збільшать пенсію додатково на 34 рублі. Якщо ми говоримо про захист прав громадян, то чому ми захищаємо права наших пенсіонерів, які проживають тільки у Тирасполі? Механізм буде вироблений чіткий, щоб ця пільга, монетизація, дійшла до кожного громадянина, який повинен отримати цю компенсацію. Уряд погоджується доопрацювати механізм виплат, щоб він був зручним для всіх пільговиків, але Верховна Рада проголосувала проти монетизації в наступному році. Майже місяць тому була створена робоча підгрупа з питань банківської взаємодії між Придністров'ям та Молдовою. Однак досі фахівці банківського сектору двох країн так і не зустрілись жодного разу. Представники Придністровського республіканського банку запросили молдавських колег на першу зустріч у Тирасполі, але відповіді поки не отримали. Тирасполь давно намагається налагодити стосунки з Кишиневом у банківському секторі. Чергова спроба була зроблена і цього року. Придністровський банк запропонував Нацбанку Молдови підписати меморандум про взаєморозуміння. Документ передбачав взаємний обмін інформацією, але замість цього з боку Кишинева посипалися звинувачення у відмиванні грошей нашими банками. Створена нещодавно підгрупа з банківських питань повинна була посприяти вирішенню ситуації. Центральний банк направив молдавським колегам пропозицію про зустріч. Відповіді так і не було. Ми вирішили ознайомити молдавських колег з функціонуванням системи легалізації та фінансового моніторингу в Придністров'ї, а також провести аналіз і показати, яка система працює у нас і яка працює в Молдові. Сусідня держава всіляко ухиляється від співпраці з Тирасполем у банківській сфері і заперечує існування Придністровського республіканського банку, оскільки він не ліцензований Кишиневом. Наш банк, в свою чергу, готовий співпрацювати лише на рівноправній основі. На жаль, пропозицію Придністров'я було проігноровано, і ми не отримали жодної відповіді. Я сьогодні озвучила таку тривогу, і ми домовилися, що як політичні представники постараємося допомогти цим експертам розпочати конструктивний діалог. Ми відзначили дуже важливим, що в цій діяльності брали участь представники США і ЄС, до яких у Тирасполя є питання. Ми цю роботу будемо продовжувати. Як стверджує Євген Карпов, спочатку представникам банківської сфери варто провести організаційну зустріч, щоб визначити план роботи і тільки потім приступити до його реалізації. У Придністровському банку, в свою чергу, заявили, що готові до будь-яких зустрічей.
Сьогодні у столиці стартувала третя республіканська спартакіада серед дітей з вадами слуху та інтелекту. Спортивні змагання з волейболу, мініфутболу, тенісу, шахів та шашок триватимуть 2 дні. Участь у них візьмуть більше 100 юнаків та дівчат. Подробиці у наступному сюжеті. Настрій у дітей бойовий. Більше 100 юнаків та дівчат до старту спортивних змагань готові. Сьогодні мініфутбол та шахи, завтра теніс, волейбол та шашки. Одним із перших свої сили спробували юнаки в змаганнях з мініфутболу. Футбол хоча й міні, але гра команд «Спартак» та «Динамо» відбулася в енергійному ритмі. Я хочу сказати, що наша команда добре зіграла. Вони сильні, вони заслужено здобули перемогу. Молодці, я їх вітаю. Крім того, сьогодні юнаки та дівчата змогли проявити свою кмітливість. Серед учасників змагань шахів є як новачки, так і навіть майстри спорту. Ми приїхали, щоб перемогти, і у нас суперники гідні, і не так все просто, але сподіваюся, що все буде добре, перемога буде за нами. Організатори цих спортивних змагань підкреслюють, з кожним роком кількість учасників спартакіади росте. Вони займаються і можуть займатися спортом, хоча мають ті чи інші фізичні вади, але є складності. Самі розумієте, що тренеру іноді важко спілкуватися, наприклад, з глухими або з дітьми з порушенням слуху, тому що потрібно володіти сурдомімікою. Звичайно, до таких дітей потрібен особливий підхід. Пояснити, роз'яснити, може, треба повторювати і 2, і 3 рази, але потенціал у них дуже серйозний, дуже сильний. Григорій Чебан підкреслив, проведення республіканської спартакіади серед таких дітей дуже важливе. Наступного року в Пекіні пройде дефолімпіада серед глухих та дітей з порушенням слуху та інтелекту. З участю придністровських параспортсменів, в тому числі. Минулого представниці нашої республіки Христині Хромової вдалося дійти до півфіналу з настольного тенісу. У Бендерській українській гімназії відбулося днями нагородження переможців 2-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Звання кращих у лютому цього року виборювало майже 300 учнів та студентів зі всіх куточків Придністровської Молдавської республіки. Найцікавіші роботи були направлені до Міністерства освіти України. 9 листопада дипломи за підписом міністра освіти України отримали 64 придністровських юнаків та дівчат. День писемності та мови згуртував майже весь навчальний заклад. Святково вбрані, радісні та піднесені школярі, вчителі та поважні гості зібралися в актовій залі. Бендерська українська гімназія вшановує українську мову та писемність. Тарас Шевченко написав: «Ну що, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Наше завдання – плекати рідну українську мову, не забувати її. Зі святом вас, дорогі друзі!» Цей день в гімназії ознаменувався ще однією подією. Дипломи за любов до рідної мови за підписом міністра освіти України, листи подяки та подарунки від громадської організації «Просвіта» отримали переможці 2-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Свої знання у ньому могли перевірити всі охочі учні та студенти. Цього року таких було майже 300 зі всієї республіки. Переможцями стали 64 юні мовознавці, 16 з них – гімназисти. Я радий тому, що наші діти, незалежно від того, в якій школі вони вчаться, чи російськомовні, чи українськомовні, хочуть знати українську мову, хочуть вивчати українську мову, літературу та історію, і показують, що насправді в них дуже серйозні знання. Бо, скажімо, перше місце в міжнародному конкурсі з мови, з літератури – це знання. Це не можна за одну годину десь прочитати і бігом написати. Ірина Катеринська – 11-класниця. Рішення про участь у конкурсі прийняла відразу, як тільки дізналася про його проведення. До випробувань готувалася заздалегідь. Завдання, каже, були цікаві. Найбільше сподобалася тематика творів. Писала про кохання. Я пішла в бібліотеку, взяла книжки Шевченка, Рильського, шукала їхні вірші про любов і свої думки виклала в своєму творі. На святковому концерті діти декламували вірші рідною мовою та співали українські пісні. Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підросте. Ольга Марчук, програма «Вчасно» на першому Придністровському телеканалі.
Українці з початку 2013-го зможуть отримати закордонний паспорт у будь-якому місці держави, незалежно від місця реєстрації. Про нові правила видачі документу повідомили у міграційній службі. Старі паспорти будуть діяти і надалі. Міняти їх, доки не закінчиться термін дії, не потрібно, повідомили чиновники. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Віктор Янукович зустрівся зі студентськими лідерами, щоб почути їхню думку про реформи, які тривають в Україні, а зокрема про реорганізацію сільських шкіл. Глава держави вважає, що найбільш ефективний шлях – це збільшувати навчальні заклади, щоб забезпечити кращу матеріальну базу і залучити кваліфікованих педагогів. Учасники зустрічі запропонували створити міжнародний студентський центр для обміну знаннями та досвідом між студентами з різних держав в Україні. Президент ініціативу схвалив. Наступ на валютних спекулянтів готують в уряді та Нацбанку. Там розробили відповідну програму. У планах, зокрема, запровадити податок з продажу іноземної валюти. Він може становити близько 15%. Оподаткування операцій з валютою широко практикують у світі, оскільки курсова різниця при купівлі-продажу може бути джерелом додаткового прибутку. Якщо податок запровадять, новація вдарить насамперед по спекулянтах, які гріють руки на стрибках курсу. У Києві відбувся перший концерт Дженніфер Лопес. Столиця України стала однією з зупинок світового турне співачки, присвяченого 15-річчю її творчості. Незважаючи на високу вартість квитків від 900 до 8 тисяч гривень, у Палаці спорту не було вільних місць. У невеличкому селі Слободарашків Кам'янського району, де проживає майже 700 чоловік, завершується будівництво дитячого садка. Кошти виділила міжнародна благодійна організація з Люксембургу «Карітас». Планується, що перших дошкільнят заклад прийме вже навесні. Заплановане ще на кінець минулого року будівництво дитячого садка в селі Слободарашків трохи затягнулося. У строки не вклалася фірма-підрядник. Ведеться будівництво коштом спонсорської допомоги. Контроль за її використанням і зведенням споруди взяла на себе католицька релігійна конфесія. На сьогоднішній день вже всі такі основні праці виконані. Залишається ще закінчити фасадну частину будинку. І вже дитячий садочок у нас буде у всьому комплекті. На дворі зводиться паркан, упорядковується дитячий майданчик, а внутрішні роботи вже завершено. У кімнатах тепло і затишно. Є приміщення для дитячих ігор, приймання їжі, відпочинку. Розрахована споруда на 26 місць, а дітей дошкільного віку у селі, де не функціонує дитяча дошкільна установа півтора десятиліття, зараз понад 40. В селі працює. У нас в селі працює чоловік 30 на державній службі, в кожній сім'ї по 2-3 дитини. І не всі батьки мають можливість виховувати малюків вдома. Тому відкриття дитячого садка дуже важлива для нас подія, на яку всі давно чекають. Активну участь у будівництві беруть усі жителі невеличкого села, які виконують більшість допоміжних робіт. Звичайно, що вони з радістю це чинять. І так в останньому часі були теж такі з їх сторони допоміжні праці на дитячому майданчику, де вони допомагали планіровці цього дитячого майданчику. Також і всі такі праці, коли треба зробити порядок, коли щось треба допомогти будівничим, щоб це було якось більш організовано і швидше. Щоб задовольнити потреби всіх батьків, дітей підготовчої групи, на думку настоятеля костелу Святої Марти, могли би розташувати в основній загальноосвітній школі. Але для цього навчальному закладу необхідно змінити статус на комплекс «Школа-дитсадок». Дана проблема вже порушувалась районним управлінням народної освіти. Її вирішення заплановане на новий навчальний рік. Попереду на вас чекає прогноз погоди, я на цьому випуску завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Латімп» о 18:00.
Як повідомляє гідрометцентр, 16 листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 4-7 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 1 до мінус 3, в день від плюс 7 до плюс 9. На півночі республіки вночі 0, мінус 2, в день 6-8 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.